Кто такой? Нашла. Нашли? Рассказывай, смотри, там где эти холдеры пустые сюда, оператору. А? Давай. Это с которой в Ломбарде? Да. Вот еще банковские карты. Или просто к серии? А, к серии? Да, всех на себя просто, давайте потом хорошо, там что-то даже куча, еще паспорт. Давайте еще пишем. Синхолдер. Синхолдер. Сейчас будем. Что пустые синхолдеры? Кіберполіцію Дніпропетровщини разом з поліцією міста Кривого Рога було викрито шахрайську схему, а саме діяльність сімейної пари, яка шахрайським шляхом через перевипуск сім-карток заволодівала грошовими коштами громадян. Наразі встановлена сума збитків понад 600 тисяч гривень. Криворізьким управлінням поліції було порушено кримінальну справу за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Були проведені обшуки в оселях вказаних осіб. Під час вказаних обшуків вилучено біля 307 карток, 90 банківських карток, наркотична речовина, вогнепальна зброя та інші речові докази, які вказують на причетність до протиправної діяльності. Наразі однієї з осіб повідомлено про підозру вчинені вказаного кримінального правопорушення. Слідство триває. Шахрайська схема полягала у тому, що вказані особи вишукували в мережі інтернет мобільні телефони, які були вже використані колись і продавалися мобільними операторами. Вони скупали ці номери і потім встановлювали, кому вони належали раніше. Таким шляхом отримували всю інформацію про особу і шляхом функції «забув пароль», отримували паролі до банківської діяльності і потрапляли в клієнтські облікові записи і списували грошові кошти.